24 червня атмосферні процеси на Хмельниччині залишаються активними. Короткочасні дощі, в день місцями значний дощ, грози, в день місцями град. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря, а в день шквали 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі по області 13-18, у Хмельницькому 15-17 градусів тепла, в день по області 21-26, в обласному центрі плюс 23-25 градусів. 25 червня невеликий короткочасний дощ очікуємо місцями. 26-27 погода без опадів. Без опадів буде і ніч 28-го, а в день прогнозуємо короткочасний грозовий дощ. Температура повітря впродовж усього періоду суттєвих змін не зазнає.